Поклевка. Ох ты. Зараз подивимося. Судачок, судачок. Буду так обережненько його, так ще непоганий. Вон десь один полетів. Вон, чуєте? Стріляють, намагаються збити. Та ще туман такий взагалі. Ні хрена не видно, блін. Всім привіт, народ. Доброго ранку. Ще, як бачите, трохи темно. Ну так, очима вже видно непогано, а камера ще, як я дивлюсь, нас, ну, ще не видно, коротше. І градусник показує мінус 3, поки ми їхали трасою. Так, да, коротше, сьогодні зранку вже морозець, ну, зима все ближче і ближче, але судак така риба, що клює, ну, краще всього вранці і ввечері. Тому заради рибалки ми готові раніше встати, тому що скоро і зима, і морози будуть, і взагалі так ми вже ловити не зможемо. Ну, а сьогодні, зараз бачите, ще в ранковому тумані відправляємось на Дніпро. Так, друзі, сподіваюся, там хоч щось видно. Ну, туманчик точно видно. Ось тут спускаємось до Дніпра, до місця рибалки. Холодно, блін, спінінг такий холодний, в руки холодно. Вже й перчатки треба брати. Але бачите, води вже мало. Скинули, короче, воду. Тетянка, як діла? Холодно, в мене так руки вже заспори зайшли. Холодно, короче. Кажу, згадали сьогодні, як їхали, кажу, пам'ятаєш, минулого року в Черкаси. Кажу, поки доїхали в Черкаси, приїжджав, а там уже кірка льоду. Зараз, кажу, буде приколись і там, і тут так буде. Ну, зараз подивимось, короче. Фух. Вже не терпиться зробити перший закид. Ну що, друзі, роблю перший закид в тумані. Ну, з Богом. Не знаю, можливо, ми сьогодні цілий день будемо рибалити, але саме от ранковий час по судаку завжди дуже цікавий. Поклевка, ох ти. Щось не знаю, на щось хороше. Є, друзі, покльовочка. Ох, давайте зайду в воду, бо щось там відчувається на тому кінці. Щось непогане, блін. Фух. Тут ще бровка така жорстка. Ну, потроху якось будемо виважувати. Але не знаю, може їх якийсь судачок і передавив. Тому що воно так якось, ну він сильно не рухається. Сильно не стартує. Так. Ну добре, перша покльовка вже сьогодні є. Де ж, блін, сход? Капець, ну щось гарне, блін, було. Воно тут до каменів дійшло. Туди-сюди, брик-брик і зійшло. Ага, шкурка залишилась. Порвав, короче. Пащу, не знаю. Ну щось, блін, гарне було. Щось важке. На жаль, блін, сход. Тепер ти розумієш, яка в мене кожен раз так болить. Риба. Блін, зійшов. Зійшов? Угу. А у Тетянки також була покльовка. Так по красоті прямо на цьому, на зависанні приманки. На падінні, так? Да? Угу. От. Ну бачите, можливо, це трошки починає розвиднюватись. І може зараз судачок трохи поактивнічає. Ну, бо спочатку ми прийшли, кинули там забросів П5, взагалі нуль. А зараз... О, покльовки, дивіться. О, це вже клюнув. Нормально, 100%. Є судочки. Так от бровка ця різка така.
Ну, а що робити? Мене клюнуло прямо перед самою бровкою. А що робити, друзі? Будемо... Ого, блін. Не дається так просто. Оце дядько, оце дядько. Давай, давай, давай. Бистріше, бистріше, я ж тут нервничаю. Дивіться, друзі, оце рибина, блін. Уже 100% не дарма. Прокидалися, їхали, блін. У мене тільки що теж покльовка була, да? Знову, да. Дивіться, така двушечка, блін. Шикарний судачок. Вон спрацювала в мене натуралочка. Вестін, це, до речі, запаяний силікон. Паяльником дома запаяв. І бачите, він продовжує ловити. Дивіться, друзі, який судачок. Вже 100% не дарма, блін. Прокидалися, їхали, одягались тут по морозу. І така шикарна покльовочка, блін. Кайф, судак шикарний. Ну, не будемо гаяти часу. І будемо ловити далі, тому що цей вихід може бути там півгодини і все. Жесть, короче. Літають ці, блін, дрони оці. Тетянка злякалась, побігла. Ці шахіди, блін, капець. Ну тільки що стріляли, намагалися його збити. Літаючий мопед, блін. Він полетів. Ну таке стрьомно, тільки що таке щось бахкало. Капець. Це жесть. Та ти якийсь дурачок, чисте слово, що, блін, ця риба важливіша за життя. Гепає прямо над головою, цей бляха пропілер летить, десь, блін, щось зривається. Цей стоїть рибу ловить. Я воно вже в кущах стою, що біжи, а цей каже, цей стоїть рибу. Таке що, клепки, утренній вихід судака. Ну, дивися, руки аж трусяться, я капець. Так закалася. Ну що, не бійся, він вже прилетів. Та страшно не те, що він летів, а ну стріляли, воно прямо розривалося. Якийсь взрив прямо аж тут був. Не дай Бог, десь, блін, на башку ще попало. Ну що, не переживай, не маленький мій, все. Не переживай, заспокойся, посидь. Це дуже страшно було. О, риба. Так, що це таке? Ну, щось невеличке. Невеличкий судачок, але приємно. Вже яка там третя покльовочка сьогодні, мабуть. Взагалі, малий. Да. Позви папку, чи мамку, чи кого там. Да, води нема, вода впала і риба здорова, потікала. Все, не переживай. Ну все, тікаємо. Чую. Коротше, задовбали ці мопеди, блін. Ну, Тетянка переживає, боїться, то підемо, коротше, на берег. Вон десь один полетів. Вон, чуєте? Стріляють, намагаються збити. Та ще туман такий взагалі. Ніхрена не видно, блін. Ну, жесть, коротше, тут. Третій дрон уже цей, третій мопед летить. Коротше таке, друзі. Бачите, вже
розвиднілось, там десь встає сонечко. Наша рибалка почалась, блін, з атаки дронами. Ось. Тетянка боїться, тому ми відійшли від води, щоб на голову нічого не впало. От. Ми зараз реально поїдемо додому. Тому, що, чого? Ну, тому що я його вити не можу більше. Це страшно. Ми або подождемо, поки воно все пролетить. Он в Києві вже 3 дрони атакували. Ну таке, коротше, бачите. Над головами стріляють і вони літають. Ну реально, ми вже 3 штуки чули. І вони реально стріляють прямо над головою. Ну дуже, дуже страшно. Ми, коротше, переїхали далі. Ось і спробуємо зараз пройти до наших місць ловлі. Ну, де ми також ловили судачка. Це вже значно нижче по Дніпру. Там Тетянка пробирається. Такий туман. До речі, там якісь фінінгісти далі є. Ну, зараз подивимось. Води, бачите, багатенько. Все підтопило, тому треба йти в забродах. Без забродів ніяк. Ну, зараз нам ще недалеко, метрів 300 залишилось. І будуть наші місця. Вода зараз вище, ніж була, ну, коли ми тут ходили. Можливо, і це і хорошо, тому що риба буде поближче стояти. Фух, такий туманчик. Зараз так бережком пройшлись по воді, то і зігрілися вже. Оп, чекаємо Тетянку. Дивіться. Тому що зараз кущі потрібно обходити по воді, а перед цим, ну, можна було так, просто по пісочку ходити. Ну, я ж кажу, то, що є вода, це добре. Може, риба ближче буде. Подивимось. Ми вже до своєї точки дійдемо. І там почнемо. Там дорогою спінінгісти також були. От. Приїхали. От, ми вже також майже прийшли. Я, коротше, ну, щоб в воді не стояти, заходжу у воду, кидаю подалі, а потім виходжу назад. Ну і все, я там стою десь чисто на рівні сапог, воно тоді не так прохолодно. Тому що вже, як то кажуть, не травень місяць, а й здоров'я потрібно берегти. Бо минулого разу, от коли ми на пляжу постояли, не знаю, там годинки півтори, так, по пояс трохи вище, то потім 2 дні пив гарячі чаї, тому що так горло трохи побалювало. Є, друзі, покльовочка. Клас. Ми так прийшли, коротше. Це, мабуть, захід 5. Тетянка поки що не ловить. Хай трохи відпочине. Прийде в себе, так сказати. От у мене тут покльовочка. Я спочатку 30-ку кидав. Ну, 30-ку і багато. От поставив, мабуть, 22 чи 24, щось таке. І покльовка. Зараз подивимося. Судачок, судачок. Буду так обережненько його. Так ще непоганий. Обережненько зараз його так дістанемо. О. Дивіться, гарна рибка. Опа. Ох, дивіться, який шикарний. Я вважаю, розмір крутий. Да? Вон, знову та сама приманка. Запаяний вестін, натуралка. Бомба. От дивіться, друзі, яка чудова рибка, класний судачок. Ну так, десь клюнув далеченько. Ось приманочка Вестін, натуралочка. Ось вже побитий, покоцаний весь. Продовжує ловити. І гарненький, приємний сундучок, судачок. От, можливо, зараз тут ще будуть, тому що тільки прийшли, змінив приманочку і одразу рибка єсть. Коротше, народ. Знову не стріляють і це ми не будемо ловити. Ну, принаймні, я не можу. Я тільки про це думаю, переживаю весь час у новинах. Коротше, Павлика я теж забираю, поїдемо зараз тут в ліс, походимо. От так, от бачите, попав під каблук, вже рибу половить, значить, тому, що не можу. Жодна риба не варта здоров'я і життя. Ну все, коротше, поки що. Може, ми ще вернемося. Поки що я не знаю, куди в ліс поїдемо, гриби шукати.
От. Тетянка не розрішує ловить судочка. Ну, стріляє на ці дрони. Безпечні. Дрони літають, коротше, ці стріляють. Наче туман їх взагалі не видно, коротше. Таке. Дуже неприємно. Дуже. Ну, ось там одного гарного зловили, тут гарний судочок у нас був. Ну, поки що все. Прикольно, бачите, рибка кліє, ну, тікаємо, коротше. Є, друзі, якась покльовка. Ага. Щось є, щось клюнуло. Зараз, так як я казав, ми зробили невеличку перерву в нашій риболовлі. Тетянка трохи заспокоїлась. І ми далі приїхали знов щось пробувати ловити. Тепер я в камінцях мишу шукаю, вона там шурудить. Тетянка шукає мишу. Ах, я вже в кросівках стою, у воду зайти не зможу. Тому зараз будемо дивитися, хто тут, що тут. Рибка непогана. Судячи так. Що там? Щука, блін. Це щука у нас. Ага. Куди її, блін, тут? Сюди. Тягнути. Я на прийомці. Ага. Щука. Он сидить за краєшек, коротше. Ну, вроді надійно, більш-менш. Моя. Та за шнур не бери. Ой, все. Як красиво. Аба. Нижниця, ти подивись, що ти мені наробила. Обляпала Тетянку. Так у мене, блін, там під низом ще двоє штанів, і вони теж вже мокрі. Дивіться, друзі, гарно сіла на двійничок за верхню губу. От. Гамблер в машинному маслі. Нещодавно показували так, що на нього щуки прокльовують, і тут ніколи такого не було, і от знову. Ось, друзі, знову почалась повітряна тривога, виють сирени. Ось такий сьогодні дуже неспокійний день. Ось, і зловив ось таку щучку, трохи навіть відійду назад, покажу вам. Спочатку думав, щось якось чи підбагрив, чи щось таке. Вона якось так спокійно йшла, а потім тут під берегом вже трохи так починила спротив. От. Ну така двушечка, в принципі, стандартна дніпровська щука. Не скажу, да, там, що якась супертрофейна, ну, але приємна. Ось так вона ціла на гачок. Дивіться, приманочка 3,75 дюйми, машинне масло. Гамблер, вага, скільки там? 32 грами. Ось, тому, бачите, це Дніпро, тому тут, якщо ходити туди-сюди, то можна щось і знайти. Або судачків, ну, або ось таких ось приємних щук. Тому, ну, вже прикольно. І судак в мене гарний такий був сьогодні. І щучка тепер. Так, потроху і щось і наловимо. Так. Павел буде ловити рибу, а я буду відпускальщик. Ну, все, як завжди, ну да ладно. Відпустили щуку. Рибу, вона вернулася. Ага. Погнала щука. І як це удивительно, що я встиг кнопку на камері нажати. Танюша велика відпускательниця. Ти ж держи, бух. Все, щука побігла. Ну все, щуку відпустили, так що добре. Вже пару судочків зловили, щучку вже потроху і результат є. Не знаю, тим більше, ну, мене поки із результатом нервний срив, сука. тим більше такі рибки приємні, що навіть з човна не кожен день такі зловиш. Так, друзі, туманчик, як бачите, у нас розвіявся, сонечко піднялось. Там рибаки, я також дивлюсь, потроху розходяться. Ну і тут теж рибка. Судак відійшов від берега ще зранку. Тому у нас така невеличка пауза в риболовлі. Хочу вам трішки показати по снастях. Тобто перед цим не було можливостей у відео. Ну, хочу показати, чим користуюсь саме на Дніпрі, на судакових рибалках. Тому що, ну, мені там в інстаграмі кожен день по 15-20 людей пишуть, там, допомогти підібрати шнур, спінінг, приманки і таке інше. Флюри у мене на судачка ось 0,5, це самий ходовий
Азура, Савада. Азура кінчин я не беру, він м'який. Часто щуки клюють, як бачите. Тому флюри в мене Азура, Савада. Ну це 0,45. Це коли клює чисто судак, ну але тут такі місця більш, ну, де щука трапляється часто. Тому Савада 0,5. Ось такий діаметр. 30 метрів розмотка, тому що 10 метрів це там на декілька рибалок і все. Так, двійнички у нас декілька моделей є. Основна модель це ось флагман Long SS серія, другий номер під 4 дюйма я використовую. І новинка з'явилась у мене, це двійники Азура Кіншин. Вони краще за флагман, так трішечки дорожчі, у них піддів трохи вищий, але вони коротші. Наприклад, якщо Long SS у мене другий номер я використовую, то ці ідеально взагалі розмір 1.0. Ну, під такий силікончик 4 дюйма, яким я користуюсь. Ну, застібки ось такі я ставлю, досить великого розміру. Там номером 1, 2, а то навіть і 3. Ну, це вже залишки, одинички. Це найменші, які я ставлю, тому що застібка також повинна бути гарна, надійна, тому що, ну, щуки там, судаки на покльовках часто навіть застібки розстібають. Ну, тут таке основне все. Вон гамакацу, це залишки. Залишки розкоші, так сказати, 1.0. Я їх берегу, не знаю на що. Треба також заряджати на них приманочки. Ось, поповнили також ми трохи силікончику. Ось, з собою завжди вестінів тепер запас вожу. Тому що, ну, були рибалки, що саме на натуралку вестін, блін, клювало. Там було три приманки. Одну щука обрізала. Другий там розбився, третій одірвав, і все. І кльов набагато гірший. І ось поповнив трохи запаси силікону, тому що коли гарно клює, пачка гамблера також може уйти там за пару рибалок. Ось це фіолетовий такий докупив. Расті Пелікан Little Easy. От, ну крутий, бачите, бльосточка така, фіолетовий колір. Судака ловить дуже гарно. Ну і машинне масло, ось також. Досить ходова в мене модель, ходовий колір, ось розмір 3,75, 9 штук в упаковці, машинне масло Motor Oil Gold, ось, і ще один там фіолетовий відтінок, ну це те, що я собі дозаказав, бачите, така фіолетова спинка, Broke Bone, колір називається, також крутий, він такий блискуча натуралочка, пузо таке сріблясто-золотисте, навіть більше. От. І тут така фіолетова спинка з блискітками. Ну, все інші силікони я вам показував і в попередніх відео. Це саме такі новиночки, що ось мені на днях прийшли, що з собою ось я вожу. Ну і все. А так загалом у мене всі приманки там в коробці. Така вон пластикова коробка, коротше. І там все заряджене вже з чебурашками. Двійники, джиголовки, все таке. Так сталося, що ця, блін, ранкова атака дронів перебила нам всю рибалку, зіпсувала ранковий кльов. Ну, вже як є. Зараз я дочекаюсь Тетянку, поки вона свої там телефонні питання повирішує, як завжди. Це вже не перший раз, да, що ми на рибалці. І така ситуація. Ну, нічого. Зараз посижу, почекаю тут. Дуже круто, дуже красиво. Такий простір, Дніпро, вже осінь. Дерева майже всі жовті. Ось. Ну і досить тепло. Зранку було мінус 2, як приїхав. Зараз десь там плюс 10, плюс 12. Судак поки що відійшов. Ну, зараз десь кудись переїдемо. Ось, можливо, знайдемо місця, де біля берега глибше, і там спробуємо половити. Ну і також очікуємо вечірній вихід. Де ми будемо судака ввечері ловити, ще не знаю. Ще не вирішив. Ну, десь будемо, сподіваюся, що ще ввечері буде кльов. Сіли пообідати, і до нас прийшов воно рижий друг. У нас нічого нема, крім шарлотки, тому ми його кормимо шарлоткою. Це пірог. Ну, пірог з яблук – це шарлотка. Да. Ну, ну то куди кота знімає, що ти мене знімає? Тетянка і тут, коротше, знайшла собі животних, тварин. Перед цим тут собачки були, але собаки порозбігалися. Тепер годуємо кота оце, підгодовуємо. Я її так і не дочекався. Тому зараз оце сидимо зараз в машині і оце п'ємо чай з яблучним пирогом. Може батько буде дивитись, то мамі привіт передаю. Мама нам смачний, нам подобався. Да, мама пиріг нам передала.
Та ми це на рибалку взяли і п'ємо тепер чай із пирогом, коротше. Ось. І заграємо на сонечку. Вон там вода. Шукали з Павликом, нам один фідерист порадив. Тут залив пащучки. Зайшли в ліс. Ну і коротше про залив ми вже забули, тому що поки ми зайшли, у нас ось от... Добре, що в мене був пакетик в руках. І в нас вже он повний пакет. Ми реально від машини, ну я не знаю, ну метрів 30, мабуть, відійшли. І я пам'ятаю, що наш підписник нам писав, просив, щоб ми розказали трошечки про гриби. От я розказую. Значить, перше, ось вішенки. Вішенки ростуть, ну, майже завжди на деревах. Ні, не майже завжди, вони, в принципі, ростуть на деревах, на пеньках. Ось вони, це пластинчасті гриби. Ось у них тут пластиночки внизу. Вони такі тут м'якенькі. Ці пластиночки, потім оця от ножичка відрізається перед варкою. Ось, вішенки я люблю, вони смачні. Далі, ось я знайшла, це фіолетка. В неї така, теж вона пластинчаста, в неї, бачите, м'якоть теж фіолетова і ніжка фіолетова. Тут трошечки заокруглені. Ну, в принципі, на неї дуже мало схожих грибів. І вона пахне цим борошном. Це білий гриб. Ось у нього така, як ця мочалочка, губчаста ця шапочка. У нього товста ножичка, донизу розширюється шапочка. Або, ну, може такого кольору бути, може світліша, може темніша бути, будь-яка. Ну, в принципі, білий гриб, білий низ, все просто. Ось у нас ще один білий гриб. І мої улюблені опенечки. Опенечки теж широченька ножка, тут завжди в них спідничка, ну або ось закрито, або потім ця штучка відпадає, буде спідничка на ножці. Вони так нібито чимось притрушені. Є дуже багато всяких там видів цих лжеопят, тому краще в інтернеті ще раз перечитати, як там, ну, як вони 100% мають виглядати, тому що, ну, так на картинці вони різні бувають. Вони бувають такі, бувають там широкі оці лугові опята. Польський гриб теж родина моховичків. Темна шапочка, жовтенька ця губочка, жовтенька ножка. Все, ну, це ті там основні гриби, які зараз можна знайти. Я оце дуже люблю ліс, коли там все росте. По-перше, дуже дивно, коли в сосні ростуть опеньки, ну то таке. Дивіться, підберезовик. Ось у нас тут, ну там десь є підберези. Ось у нас такий підберезовик. Він теж, це теж моховички, губочка під низом, темненька шляпка. І тут така ніжка, вона як береза, бачиш, темніші, бачите, темніші такі цяточки по ній. Є ще схожі підосиновики, в них червона шапочка, ну така жовто-гаряча. О, в нас ще рижики, чекай, я ще тут рижика знайшла. Зараз, якщо я його роздобуду. Давай, найдися. Ось. Рижик це взагалі смакота. Значить, рижик. Ось, бачите, він такий начебто оцими кружечками, такого, ну, не знаю, руденького жовтого кольору. Його основна відмінність, коли ламаєш, з нього вибігає жовто-гарячий сік. Ось його видно. Це рижики. Їх взагалі, в принципі, можна не варити, просто гарно помити, сількою притрусити і огонь до 100 грам. Ну так, як ми не п'ємо, ми його посмажимо, зваримо і посмажимо. Це, натрапили на галявину, видно, тут ще ніхто не ходив. Ну, ми трохи. Це раз. О, Боже, які вони гарні, я не знаю. Це естетичне задоволення. Мабуть, їх мало бути два, дивися. Вони зрослися. Пішли сюди. Дивіться. Ще чотири. Такі гарні, тугесенькі. Малесенькі. Їм би, звісно, ще вирости, але я думаю, за канівчанами ми не вженемося. О, дивися, хто ще хоче рости. Хай росте. І ось ще. Тут витягує, там очима бігає, щоб нічого не пропустити. Клас, дивіться, тупо там з одного квадратного метра. Блін, я так, мені так подобаються ліси, де, ну, як взагалі можливо, що поруч з білими ростуть опеньки. Я взагалі, в принципі, не думала, що в сосновому лісі можуть рости опеньки. Причому прямо на дорозі, скажу, ми чисто випадково просто на дорозі їх побачили, такого чим оком кинули і все. Дивіться, ось рижики, ось віддираю. І он жовто-гарячий сік. Це все справжній рижик. Вони хороші і в соліні, я ж кажу, і просто отак от сирими, я знаю, їх їдять. Ось. Ой, дивіться, що він. Повертаємось, коротше, в місто. Та народ он теж їздить туди-сюди.
компанія під'їхала сюди, що там ми бачили на волнорезі. Не знаю, коротше, друзі, що вам сказати. Ото поки вода була, то ловилась, коротше, риба. А тепер, блін, води нема. І судак просто відійшов далеко від берега. Тому що зараз, ну, вода вже холодна. Якщо, блін, вночі мінус 2 було, там, можливо, все вночі, може, і мінус 5 було тут біля води. Це вранці було мінус 2, коли вже сонечко сходило. Ось, коротше, риба відійшла, без човна дуже складно. З човном все набагато простіше. Знову, коротше, у нас обідня перерва, кафе-база, ми на базі. Картошка. Не рекламуй, що ти кожному візу рекламуєш. Ну реально, це набагато, ну, приємніше, по-перше, що ми його не робимо, по-друге, ну, по вартості коштує так само, як піти в магазин купити там нарізку сиру, ковбаси і хлібину, 120 гривень. Ну так, ну, плюс воно ще дуже смачні тут бургери, тому ми трохи підсіли з Тетянкою. Ну, а що робити? Ну, скоро хані перестане їсти, і перестане їсти. Судаки, да, ловити це не будуть. Придеться тобі їсти те, що я готую. А то ж, а то ж. Так що ось так. Сьогодні по-скромному. Тетянка без коктейлів, бо ще треба щось ловити. То в мене було безалкогольне, не слухайте цього дурачка. Ага. Боже, яке дурне. Коротше, друзі, у нас було на вечір, можна сказати, три місця, три точки в нас є, де ми знаємо, що виходить судачок. На одному місці зараз, ну, досить висока вода. І, до речі, круто, що ми туди не поїхали, тому що, ну, тут я зараз вам покажу, тут вода вже піднялась на метр, а може й більше. А там потрібно йти таким зарослим берегом, і, ну, туди ми не поїхали. На іншому місці, де також виходить судачок, там зазвичай на вечір також багато місцевих, вони і по темноті ловлять, тому що, ну, на воблері там судачок також ловиться. А на пляжу ввечері ми не були, тому ми вирішили сюди повернутись, водичка піднялась, трохи вже додалось тут рибачків, ну, спінінгісти стоять, джигують, поки що риби ми не бачили, але ще не час, тому ми вже вирішили зробити таку ставку, тут вже або пан, або пропав. Одягнулись, тому що тут, можливо, вже або так... Або пропав. Тут вже так і не вийдеш. Ну, або чоботи потрібні. І ще, я не знаю, наскільки тут вода ввечері підіймається. Тому ми, коротше, знову в забродах, в вейдерсах. І йдемо до води. Тетянка, я так зрозумів, щось не дуже вірить в наш успіх. Каже, або пропав. Ну, дивіться, вже вода пішла де. Тому, ну, тут можна і в чоботях пройти, але через годину, може, тут і на метр буде більше води. Тому ось так. А, і там он народ є. Ну, коротше, люди є. У Тетянки нарешті покльовка, блін. Не тільки покльовка, а й риба. Не трендити, друга. Течія сильна, вона проти течії. Що там? Молодой. Молодой да ранній. Да, так тянувся, так тянувся. Не тянувся, думаю, що таке? А розкушився. Ну нічого. Є, друзі, нарешті. Нарешті покльовка, блін. Дочекалися. Не знаю, рибка, здається, невелика. Зараз підійму через бровку. Опа. Оп-оп. Десь вже тут. О, такий кликань. Опа. О, дивіться. Вечірній судачок. Гарна покльовка. Як він з'їв.
О, це вже нормально. Перед цим не було також два гарних тички, але мимо. От і тут он вся приманка повністю в пащі. Ну такий гамблер машинне масло. Ось так, що такий, це вже приємний. Не зря ми чекали його і можливо зараз ще буде, можливо він ще не підійшов просто, тому що я ж кажу, покльовок взагалі, ну пару штук і все. Ну все, відпускаю рибку, хай пливе, росте. Красавчик такий. Сьогодні так і води дають багатенько. От, але щось вихід судака, ну такий дуже слабкий. Це там дві покльовки, одна рибинка. Ну і рибаків так по берегах, по березі багато там кругом. Та скільки пляжу є, стільки рибаків стоїть. Чоловік 20-30 десь. Ну і так, уловів майже нема. Там хтось одного зловить, десь там раз 20 хвилин. Ну, як є вже. Я ж кажу, і вода є, і місце непогане, тому що ну, тут ловилось нещодавно, коли більше води було. Покльову ось так. Так. Затопило наш островок, коротше, на якому сумка стояла до останнього. Ну вже все. Треба сумку в машину віднести. Ой-ой-ой. І вода є, риби. Ага. Та зараз ще 15 хвилин покидаємо. Все, коротше, роблю останню проводку. Судак не ловиться. Вон, мужики там були, все, ну, хто в кросовках взагалі, хто в чоботях, хто порозбувалися вже також. Повиходили. Ну, не знаю, чого так. В принципі, рибаків багато, то я думаю, ну риба тут буває, що ловиться. Ну, але сьогодні чомусь ось так, наша ставка, можна сказати, не зіграла особливо. Ну, як я і казав, тут вже або пан, або пропав. Ну, там, да, пару покльовочок було, одного гарненького я зловив. І все, тому ось остання проводка, йдемо на берег. Ну що, друзі? Ось така у нас сьогодні була рибалка, можна сказати, риболовний день. Ну, в день ми так більше відпочивали, там дивились на Дніпро, туди-сюди трохи покаталися. Ну, ввечері були покльовочки ще. Там більше пощастило б, зловив би там на 2-3 більше судачків. Ну, і ввечері ці, блін, дрони, ці обстріли, блін, ПВО, ракети літали над головою. Ну, коротше, дрони ці, ну, його в баню. У нас Тетянка перенервувала півдня, потім приходила в себе. Ну, так, я дуже розхвилювалася, в мене і шлунок заболів, і все. Ну, ось увечері я зловила судака престижа. Та і все, нормально. Головне, що ми живі-здорові. Ну, так, риба з Дніпра нікуди не дінеться, вона колись приходить, колись уходить. Тому ось так, чекаємо ваші коментарі, пишіть. Де ви зараз ловите рибу, як вам наша така рибалочка сьогодні на Дніпрі, туманний ранок і останні сонячні дні, мабуть. В день десь там плюс 12 було, але там ще тиждень може і все, і такого тепла вже більше не буде. Ви себе бережіть, тримаємося усі, за нами перемога, все буде добре. Все. Все. Пока-пока. Бувайте.